забрала Бразильським джиу-джитсу 10-річна Аміна займається менше року. За цей час встигла добре опанувати бойове мистецтво. Тож на відкритий кубок в Івано-Франківську їхала за перемогою. Як запланувала, так і зробила. Виграла золото. Ці змагання для мене не були так аж дуже тяжкими, тому що я до них готувалася. Ми більше 2 місяців готувалися з тренерами, з дітьми. У мене перше місце. Я провела 2 поєдинки з дітьми з Івано-Франківського і одна дитина була з Хмельницького. Мені запам'ятався перший поєдинок з жовтим поясом, тому що я там себе вела дуже добре, на мою думку. Одним із тих, хто програв Аміні, був хмельничанин Максим Єфименко. Вона більше займається технікою, мені не вистачило. Утім, поразка хлопця не засмутила. У підсумку він став другим, хоча на призове місце навіть не розраховував. Переживав, яке місце получу. Думав, що взагалі ніяко не получитись 4-5, ну, получив. Срібло виграла і багаторазова призерка чемпіонатів України Анастасія Борейчук. І хоча спортивного досвіду дівчинці не позичати, джиу-джитсу займається вже 4 роки, місце хвилюванням усе ж було. Вони і підкачали в боротьбі за перше місце. Я провела 3 поєдинки. 2 із них я виграла, 1 програла. Мені не вистачило техніки, тому що я розхвилювалася і не зрозуміла, що скоїться. До Івано-Франківська наша команда у складі 25 чоловік їхала, аби потренуватися перед чемпіонатом України. А ще для обкатки спортсменів-початківців. Чим нам цікаво відвідувати такі змагання, тим, що там займається велика кількість дітей, тобто великий рівень змагань. І підготовка до чемпіонатів України якраз базується саме на таких змаганнях. Ми задоволені результатами, так як зайняли в першу чергу 2-е командне місце, здобули 11 медалей. На мою думку, це було непогано, враховуючи те, що нашу команду, половина команди представляла, це були новачки, діти, які займалися всього-навсього півроку. І для них це були, можливо, для декого з них були перші змагання, тобто рівень змагань був сильний, суперники були досить сильні, тому я вважаю, що це був гарний результат. Чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу запланований на 9 грудня в Києві.